Ну і про відновлення Бородянського центру соціально-психологічної реабілітації, також підтримку ветеранів. Все це обговорили міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна з надзвичайним і повноважним послом США в Україні Бріджит Брінк. Сьогодні суттєво збільшилась кількість українців, які проходять службу в лавах Збройних сил та інших структурах оборонного сектору держави. Тож саме час формувати нову ветеранську політику, в основі якої чітка та ефективна система переходу від військової кар'єри до цивільного життя. І тут, в Україні, вкрай важливо орієнтуватися на досвід іноземних країн, зокрема Сполучених Штатів Америки. Юлія Лапутіна, міністр у справах ветеранів України, генерал-майор запасу з нами на прямому зв'язку. Юлія, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо. Давайте більше поговоримо про цю систему допомоги ветеранів, бо коли згадуємо про менторів, зразу згадується і менторський тон, і менторство, щось таке страшне. Це що, ветерани муситимуть звітувати? Чи ким будуть ці люди? Навпаки, насправді слово «ментор» виходить з давньогрецької міфології, де саме у Одіссея, коли він знаходився у боях і здійснював свої військові походи, за його господарством слідкували саме ментори, які допомагали йому в умовах, коли військо знаходилося в поході, опікуватися господарством. І потім це слово перетворилося на слово, яке передбачає поняття наставництва або допомоги. Тобто, я думаю, що коли ми запровадимо цю систему, вона буде досить ефективною, і ми знайдемо український аналог, і це слово буде брендовано по-іншому, але тут загалом йдеться про систему. Тобто, ментор – це той, який, власне, має успіх у досягненні якоїсь справи, наприклад, це ветеран, який отримав відповідний статус, який вдало пройшов інтеграцію свою до мирного життя. І він буде саме долучатися до того, щоб у громаді, на рівні громад, допомагати тим, хто повертається з війни після нашої перемоги. Тобто ми пропонуємо створити загальнодержавну систему таких менторів, помічників фактично ветерана, який буде повертатися до мирного життя. І ви всі знаєте, ми всі живемо в Україні, знаємо, яка бюрократична система ще інституційною пам'яттю пострадянського періоду, всіх совбезів і так далі існує. І ветеран, який повернувся з боїв, дуже важко одночасно зрозуміти, що він захищав країну, а тут якась бюрократична машина заважає йому отримати відповідну допомогу або послугу. Звісно, зараз багато чого реформовано, багато чого, яких послуг вже переведено в цифровізацію, але між іншим, на рівні громад існує вся ця інерція, і люди, вони травмовані війною, а вони не мають зіштовхуватися з якимись такими сталими бюрократами, які не розуміють, як поводити себе саме з ветеранами. Тому ми запроваджуємо цю систему, щоб пропорційно від кількості ветеранів у громаді було створено цю інституцію менторів. Умовно кажучи, на одну таку людину буде приходитись, наприклад, 100 ветеранів. І фактично я розумію цю людину, як людина, яка має небайдуже серце, яка прагне, хоче допомогти, її відповідно потрібно навчати. І ми вже зараз створили три пілотні проекти в трьох областях – це Львівська область, Вінницька і Дніпро, де створено на базі вищих навчальних закладів створено центри ветеранського розвитку, тобто які готують такі гнучкі програми для навчання за різними цивільними спеціальностями нашим ветеранам. А зараз ми готуємо ці програми саме для тих, хто прагне стати ментором. Ми розробимо ефективний цифровий інструмент подачі заявки на того, хто захоче стати ментором для ветерана, і будемо маршрутувати таких людей до навчальних центрів, щоб потім створити загальнодержавну систему, яка дозволить бути так званою подушкою безпеки для нас всіх, і для бюрократичної системи, і для наших ветеранів, яким ці люди будуть допомагати своєчасно і якісно отримувати послуги. Пані Юлія, так, а власне, як же ж виглядатиме? Є якийсь алгоритм взаємодії ментор-ветеран? Це вже зрозуміло? Ментор буде вирішувати якісь проблеми за ветерана, чи він буде просто навчати? Фактично, що це буде? Можемо змоделювати ситуацію. Наприклад, у ветерана, який проживає у віддаленому населеному пункті, де немає відповідного медичного закладу,
сталася проблема з ментальним здоров'ям. Він знає, що у нього є ментор, і ментор вже допомагає знайти цей заклад, і який реабілітаційний, знайти психолога і разом з ним, фактично мультидисциплінарною командою, поїхати в цю сім'ю і надати допомогу. Ну це так, от для розуміння, самий простий приклад. Або, наприклад, у ментора в планшеті буде всі ці 100 людей, якими він опікується, і алярмова кнопка, де ветеран каже, все, мені потрібна допомога, я не можу, я 10 разів звертався в якийсь кабінет, мені відмовили в довідці і так далі. І не ветеран сам, а саме цей ментор буде допомагати йому звернутися туди, куди потрібно, і фактично адвокувати його проблеми. Це дуже важливо, тому що ми всі знаємо зараз, багато військових, які отримали поранення, мають проблеми з отриманням довідки про статус особи з інвалідністю, да? Або інше щось. Тобто тут потрібна модерація, і тут потрібно поєднання зусиль громади і держави. Пані Юлія, так, власне, можливо, ветеран буде з цього і починати, що долучати ментора, чи обов'язково спочатку самому пройти 7 кругів ада і пекла, і тільки потім звертатися до ментора? У нас вже є такі ветерани, які пройшли 7 кругів ада і готові допомагати іншим. У нас, до речі, є організація членів родин загиблих, які також є дуже активними, і вони допомагають іншим родинам, фактично такий приклад вже є, пройти з ними цей шлях. Тобто людина, яка тільки не отримала травму, отримала в родині горе і втрату людини, вона відразу знаходиться в дуже важкому стані. А та людина, яка декілька років тому пройшла цей шлях, може допомогти і вже допомагає. Тому ми прагнемо залучати до цієї менторської діяльності саме ветеранів та членів родин. І це буде після масової демобілізації, після нашої перемоги, також додаткове працевлаштування ветеранів, що також є дуже важливим. Давайте, у нас мало часу лишається, але от про цей флагманський проект «Бородянка-центр», про який ми вже почали розповідати. Що це буде за проект, на якому етапі зараз робота? Бо, судячи з світлин в інтернеті, там зараз просто ще згарище. У нас в системі Мінветеранів діє 5 центрів соціально-психологічної реабілітації. Саме Бородянський центр був зруйнований прямим танковим влученням. Зараз вже там не згарище. Зараз ми привели цю ділянку в порядок, упорядкували разом з місцевою владою. І зараз вже розроблено проєктно-кошторисну документацію, як буде виглядати цей центр у майбутньому. Цього року ми його плануємо відбудувати. Він знаходиться під патронатом президента України Володимира Зеленського, який навіть перерахував свою премію від медалі свободи американської нагороди 100 тисяч доларів на відбудову цього центру, а також декілька ще нагород, які він отримав. Ми маємо тісні стосунки з польським урядом, який допомагає нам у відбудові цього центру, і він має стати флагманським, тому що потім ми реформуємо всі ці 4 центри, створимо з них потужний інструмент психологічної і в тому числі фізичної реабілітації. Цей центр буде спрямовувати свої зусилля в основному на психологічній реабілітації, адже наші психологи, які працювали в нього до цього, після навіть початку широкомасштабної війни продовжували в умовах окупації і бойових дій надавати допомогу і отримали унікальний досвід кризової психологічної допомоги. Зараз у них немає приміщення, але вони працюють у гуманітарному хабі в Бородянці, і вони отримали певну допомогу від міжнародних партнерів, отримали відповідний автотранспорт. І з цим автобусом невеличким вони виїжджають до віддалених районів і надають там психологічну допомогу людям, які проживають без світла і так далі. Вони навіть придумали нову методику таку, вони беруть з собою генератор, беруть з собою інші пристрої для того, щоб люди могли прийти до них і зарядити свої телефони і так далі. І паралельно вони з ними працюють, щоб зняти кризову напругу в психологічних станах. Тобто ми потім зробимо це функціональним центром, в якому будуть надсучасні методики надання психологічної реабілітації, але також там буде відповідні засоби фізичної реабілітації, і люди паралельно зможуть отримувати також і фізичну реабілітацію. Буде там відповідно і готель для проживання тих, хто буде знаходитися на стаціонарному лікуванні.
Дуже дякуємо вам, пані Юлію, за вашу роботу. Юлія Лапутіна, міністр у справах ветеранів України, генерал-майор запасу, була з нами наприкінці цієї години.